За рішенням міського протиепідемічного штабу у Кривому Розі будуть масово тестувати городян. Насамперед людей, які входять до групи ризику – це медики, соцпрацівники, правоохоронці, представники комунальних підприємств та екстрених служб. Про це повідомив мер міста Юрій Вілкул. На сьогодні Кривий Ріг забезпечений швидкими тестами. Вони у нас розташовані і в інфекційній лікарні, і в 7-й, 17-й, 2-й лікарні, а також швидкої допомоги. І ми проводимо дослідження всіх наших хворих. На цьому тижні ми отримуємо ще більше 20 тисяч таких тестів. І будемо досліджувати і лікарів, і пацієнтів, і поліцейських, і комунальних працівників, і працівників соціальної служби.